Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу місцевої влади під час карантину. З нами секретар Дніпровської міської ради Олександр Санжара. Олександр Санжара, секретар Дніпровської міської ради, освіта, Академія митної служби України, за фахом юрист. Професійну діяльність починав як помічник адвоката Бориса Філатова. У 2015 році обраний депутатом Дніпровської міської ради, тоді ж був призначений виконувачем обов'язків заступника міського голови Дніпра. З 2017 року секретар міськради Дніпра. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, велоспорт, конструктор Лего. Олександр Санч, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, відбулася чергова сесія міської ради. З яким настроєм працювали депутати і ваша загальна оцінка прийнятих рішень? Доброго дня. Дякую за запрошення в студію. Вітаю з Днем вишиванки. І коротко про сесію. Ну, як завжди, відбулася останнім часом. Відбулася на дворі. Була досить ефективною, бо всі питання обговорювались досить швидко. Було прийнято багато важливих для міста питань, в тому числі звернення стосовно підприємців до Верховної Ради, в тому числі питання оподаткування, питання наповнення бюджету, питання розподілу тих коштів, які надходять. Тобто сесія відпрацювала, і місто далі продовжує працювати в своєму звичному режимі. Да, ну от ви сказали, що власне сесія відбулася на дворі. Це вже не перша така сесія, навіть позаминула відбулася така через Zoom. Наскільки довго це буде продовжуватись, коли вже зможуть прийти на сесію журналісти, активісти, побачити депутатів, так би мовити, вживу? Я думаю, що це буде продовжуватись до закінчення карантинних заходів, тому що міська рада, вона є основним провайдером дисципліни стосовно дотримання карантинних засобів і перша показує приклад для всіх, як це потрібно робити. Тобто ми бачимо, що сесія відбувається на вулиці, між кожним депутатом приблизно 1,5 метра, всі знаходяться в масках. Ну і відповідно ми показуємо всім, що вірус нікуди не зник, що карантин, він хоча і послаблений, але він продовжується, і що потрібно дотримуватися режиму з застосуванням засобів індивідуального захисту. І коли ця вся пандемія закінчиться, я думаю, ми перейдемо в нормальний режим. І знову ж таки, це залежить від наших законодавців, від центральної влади. Коли буде оголошено про закінчення карантину, не буде правових підстав для того, щоб проводити сесію на вулиці. Ну от, до речі, я хочу уточнити, прем'єр-міністр Шмигаль десь тиждень чи два тижні тому сказав, що фактично повністю карантин в Україні буде завершений лише коли винайдуть вакцину від цього вірусу. Чи можлива така ситуація теоретично, що в такому режимі депутати, ну і відповідно громадськість будуть працювати, не знаю, до наступного року, оскільки, скажімо, тож головний лікарні Мечникова говорить, що у цьому році навряд чи винайдуть цю вакцину. Чи можлива така ситуація? Кожного разу перед сесією ми визначаємося, яким чином ми будемо її проводити. А кожного разу там приймається якесь певне рішення. І я думаю, що ми будемо дивитись на захворюваність, на динаміку. Ми маємо показувати приклад. Якщо ми будемо вже сидіти в залі, то ми показуємо всім, що все вже нормально. Да. Давайте тоді перейдемо безпосередньо до тих рішень, які обговорювалися, які були прийняті. По-перше, це звернення до парламенту, до Верховної Ради стосовно заборони реклами тютюну. Що це за звернення, про що саме йдеться? Один з депутатів ініціював таке звернення до Верховної Ради, воно було підтримано міською радою. Це стосовно взагалі заходів щодо протидії палінню. Там і реклама забороняється, і ну, взагалі будь-яка пропаганда, в тому числі там, на законодавчому рівні, пропонується дати певні більш жорсткі рамки для паління.
Ми вважаємо, що це повноваження Верховної Ради. В нас відповідних делегованих повноважень стосовно питань паління немає. Тому ми звернулися до Верховної Ради. Але мені здається, більш важливим було звернення депутатів. Так, Сан Саныч, ми ще поговоримо про наступні звернення. Я хотів уточнити. Дивіться, от десь 2 роки чи 3 роки тому міська рада прийняла рішення, що алкоголь не можна продавати з 10 вечора до 7 ранку. Чому так не можна згарбити з рекламою тютюну? Там якісь законодавчі особливості? Дивіться, продаж алкоголю, є чітко прописані норми стосовно продажу алкоголю і надано нам повноваження стосовно обмеження продажу алкоголю. Ми скористалися цим правом і обмежили цей продаж з 20-ї там, до ранку, щоб люди вночі не пили. А стосовно паління в нічний час, люди палять днем, а вночі вони просто сплять. Да, ну от ми бачимо, навіть у нас заборона в громадських місцях, але фактично ніяких санкцій по факту не відбувається. Тобто не штрафують людей. Ну, у всякому випадку, за останні роки я не бачив. Ну, поліція має право притягати до відповідальності, і це їх сфера відповідальності. Так, Сан Саныч, давайте поговоримо про інше звернення, зокрема стосовно ФОПів, фізичних осіб-підприємців. Що там, про що просите чи вимагаєте ще від депутатів парламенту? Так, потрібно розуміти, що підприємці звернулися до міської ради, вони поставили кілька вимог. Частину з цих вимог міська рада змогла задовольнити самостійно і встановила пільги на сплату податків. Для першої групи це 100% пільга, тобто прибирається весь податок. Для другої групи це 50% пільга, тому що ми розуміємо, що перша та друга група – це ті групи, які займаються або продажем якихось товарів, і відповідно цей карантин дуже сильно по ним вдарив, або наданням дрібних побутових послуг, і відповідно, знову ж таки, карантин дуже сильно вдарив. Ну, давайте для наших глядачів уточнимо, чим відрізняється перша від другої групи. Я правильно розумію, що перша група – це самозайняте населення? А вони всі самозайняті. Це так, фізичні але в чому різниця? Там просто в податковому кодексі прописані певні відмінності зазначених підприємців. Тобто, умовно, перша група – це найбільш дрібні підприємці. Друга група – вони мають право оперувати більшими сумами і мають там певні види діяльності. Ну, наприклад, передача нерухомого майна в оренду можлива для третьої групи. Ну, як приклад. Третю групу ми не чіпали, тому що там зазвичай працюють люди, які працюють з оренди. А перша, друга – це ті, хто або торгівля, або надання дрібних послуг. От, відповідно, їм надана пільга зі сплати податку. І ті повноваження, які не відносяться до сфери Дніпровської міської ради, а відносяться до повноваження законодавчого органу, ми переадресували на Верховну Раду. Та що саме? Наприклад, підприємці просили, щоб ввели пільгу по сплату орендної плати на період карантину. Тобто Верховна Рада обговорювала таку норму, і вона писала, що орендарі звільняються від сплати орендної плати, але потім вони сформулювали норму, що можуть звільнятися. Ну, відповідно, така норма не дає жодних прав орендарям, і вони повинні далі платити. І це дійсно складна ситуація, тому що орендодавці вони можуть потерпіти, а орендарі вони змушені сплачувати навіть тоді, коли вони не працюють, це досить складно. В будь-якому разі це не наше повноваження, ми переадресували це до Верховної Ради, вони можуть це розглянути. Знову ж таки, вони просили там стосовно правового регулювання кредитів, штрафи, пені, всі інші питання, що стосуються кредитних відносин, так само ми переадресували до Верховної Ради, і Верховна Рада зможе це розглянути. Тобто ми, що могли самі, зробили самі для підприємців, що не змогли, попросили Верховну Раду. Так, і до речі, в тіло цього звернення включено такий пункт щодо засобів індивідуального захисту. І там звернення якесь іде стосовно антимонопольного комітету, щоб він звернув увагу, власне, як це продається. Ну, зрозуміло, в першу чергу йде, мабуть, мова про медичні маски. Що там? Чого ви просите від законодавців? Ну, в дійсності ми розуміємо, що медична маска, ми розуміємо, що 5 місяців назад в будь-якій аптеці медична маска коштувала 1 гривню
гривню 10 кожна маска. Тепер маску в магазині тяжко купити менше, ніж за 7-10, деколи 15 гривень. Якщо це сертифікована маска, то менше 15 гривень, вона, в принципі, зараз не продається. Тому є підстави вважати, що є певна монопольна змова і є підстави перевірки цієї ситуації. Оскільки ми розуміємо, що собівартість цієї маски, вона не виросла. Є так званий спекулятивний попит і є так звана спекулятивна пропозиція на ринку, на жаль. Угу. Сан Саныч, ще прийнято ряд рішень про приватизацію нерухомого майна. Цей список так дуже розширений порівняно з іншими сесіями. Чому ці рішення були прийняті і про що там саме йдеться? В дійсності місто намагається позбавлятися тих приміщень, які в нього є. Це постійна робота. Якщо хтось слідкує за роботою сесії міської ради, на кожну сесію виносяться об'єкти на аукціон, на продажі, на викупи, тому що через цей механізм ми даємо можливість і відкривати нові робочі місця, розвивати свій бізнес. Місто є неефективним власником. Тобто в нього дуже складні процедури, дуже складні погодження, які передбачені законодавством, для того, щоб навіть просто зробити ремонт, перенести якусь трубу і так далі, і так далі. Якщо людина викупає це на аукціоні, звичайно, або здійснює поліпшення і викупає вже як орендар, який знову ж таки отримав право оренди на аукціоні, у нас з'являється, по-перше, ефективний власник, а по-друге, можливість розвивати якийсь там дрібний бізнес. Це дрібні крамнички, магазини, перукарні, барбершопи, місця надання послуг, там, наприклад, ремонт одягу, пошив одягу і так далі, і так далі. І таких об'єктів дуже багато в місті, і дуже багато з них вони практично не використовуються. Але вони можуть використовуватись. Та орендна плата, яка зараз знову ж таки визначається законодавчо, тобто ми можемо встановити ставку орендної плати, але вона все рівно прив'язується до вартості цього майна. Тобто майно має якусь вартість, і орендна плата не є нормальною, прийнятною. Але можливо викупити ці приміщення і вже використовувати їх на власний розсуд. І знову ж таки, кожен вільний в тому, щоб прийти на аукціон і викупити це приміщення. Тобто, з одного боку, наповнюється міський бюджет, а з іншого боку, розвивається малий та середній бізнес. Да, от я хотів уточнити у зв'язку з цим, а як зрозуміти, який об'єкт є потрібен місту, а який є непотрібним місту? Це завдання наших виконавчих органів. Наш департамент дивиться ті об'єкти, які використовуються нераціонально, і намагається зробити так, щоб ці об'єкти попали в список приватизації. Наповнення бюджету, ви сказали таку фразу, давайте поговоримо про це, про бюджет. Які зміни були прийняті? Чи у зв'язку з карантином, з пандемією коронавірусу зменшена дохідна та видаткова частина бюджету? В нас на сесії заступник міського голови з фінансово-економічних питань робив доповідь для депутатів, і він розказав, що дуже суттєво впали надходження до бюджету. У нас немає тепер надлишкових надходжень, як це було постійно. От, і фактично ми зараз будемо жити в режимі дефіциту бюджету і сподіватися на якісь покращення. Тобто, швидше за все, якщо така ситуація буде продовжуватись, дуже багато міських програм просто не зможуть бути реалізовані через те, що є величезні недорахування в міський бюджет. А які це саме програми? Це соціальні, це, я не знаю, пов'язані з житлово-комунальним господарством? Що це? Наразі ще жодна програма не скорочувалась, але ми розуміємо, що до кінця року швидше за все потрібно буде зрізати фінансування. А чи можна в такому випадку очікувати секвестру бюджету, тобто пропорційного скорочення по всіх статтях? І, можливо, це якоюсь мірою навіть виход? Ви не обговорювали це в міській раді? Поки це питання не стоїть. Тобто подивимося в наступні квартали, яка буде доходність бюджету. Ну, але я думаю, що вже на початку року міський голова казав, що є певні реверсні виключення
з міського бюджету, які приймала Верховна Рада. І вже в нас вже було недофінансування на 2 мільярда порівняно з минулим роком. І в нас, наприклад, 15 зараз 13. Так, да? так. І, наприклад, тролейбус, який мав бути на шосту перемогу, він просто от відпав, тому що немає коштів на цю роботу. Зовсім відпав, чи питання зависло? Питання, звичайно, ну, всі хочуть цього зробити. І жителі масиву перемоги, я сам живу на перемозі. Це дуже актуальне питання. Ми розуміємо, що багато відкрилось нових тролейбусних маршрутів. Біля перемоги там Сокіл отримав новий тролейбусний маршрут. І вже цього року, коли мали робити нормальний маршрут на жилмасив Перемога, секвестрували в нас 2 мільярди фактично коштів. Тобто така ситуація, вона є об'єктивна. Це залежить не від нас, а залежить від дії нашої центральної влади. Ну, я думаю, про взаємини місцевої та центральної ми ще поговоримо з вами. Але ще порішнім давайте пройдемось. Зокрема, прийнято такий документ, як статут територіальної громади міста. Що це, навіщо він потрібен? По факту, статут територіальної громади – це є основним документом. Ну, ніби статут підприємства. Для підприємства він регулює його діяльність. Так само статут територіальної громади. Без статуту немає громади? Так, бо коли ми спілкувалися, наприклад, з банківськими установами, потрібно розуміти, що Дніпровська міська рада так само є юридичною особою. Вони кажуть, покажіть, будь ласка, ваш статут, ми показуємо. Вони кажуть, у вас тут написано місто Дніпропетровськ, воно вже не існує. Тобто у вас застарілий статут. Ну, і це самий простий приклад того, що нам вже було тяжко спілкуватися з фінансовими установами, які дуже чітко читають всі статутні документи. І в такому випадку що може трапитись? Тобто не заключать банально якісь договори, які потрібні? Чи... Так. Будь-які договори, там, фінансування, кредитування і так далі, ставало все складніше і складніше. Сам проект статуту був опублікований в 16-му році. З 16-го року до нього вносилось дуже багато правок. Фактично він висів на сайті, кожен міг з ним ознайомитись. Ну і якихось таких великих змін він не зазнав. Звичайно, там змінилась назва міста. Звичайно, прописані там певні процедури, які з часів прийняття попереднього статуту змінилися. Попередній статут, щоб ви розуміли, був прийнятий на початку 2000-х років. Звичайно, вже змінилось і законодавство, і процедури, які регламентовані підзаконними нормативними актами. Відповідно, новий статут вже передбачає всі зазначені зміни. Однією з суттєвих змін стало збільшення голосів для необхідної електронної петиції, для того, щоб електронна петиція набрала голосів, з 1000 до 3000. Це вже дорога така зміна. Спочатку 900, здається, було, да? 900, 1000, так. Mm-hmm. Зараз 3000. Логіка цієї зміни в тому, що дуже багато петицій, які набрали більше 1000 голосів, фактично відхилялися Дніпровською міською радою через те, що не було коштів на реалізацію. Я поясню. Наприклад, департамент, який завідує школами, гуманітарний департамент, планує ремонти шкіл на певний рік, там, на 16, 17, 18, 19, на 20. Є спланований бюджет, абсолютно чіткий, але школа, в якій вчиться більше 1000-1500 учнів, може спокійно зібрати більше 1000 голосів, тому що 1000 учнів – це 2000 батьків. Вони голосують за те, щоб зробити якийсь ремонт в школі. Цей ремонт може коштувати приблизно 50 мільйонів гривень. Тобто це означає, що гуманітарний департамент зі своїх програм звідкись має це забрати і перекинути на цю школу. Ми почали розуміти, що всі школи, вони можуть зібрати 1000 голосів, ну, дуже просто. І вже почався такий ніби спам, тому що вже чи 4, чи 5 шкіл одночасно зібрали велику кількість петицій. На жаль, їх доводиться відхиляти, тому що є сплановані вже дії департаменту. І треба розуміти, що, наприклад, є школа, в якої там практично немає даху і йде дощ на вулиці. Мається на увазі, дощ коли йде, він падає дітям на голову. А в іншій школі там поганий стадіон. І
звичайно, в планах є та школа, в якій поганий дах, але петицію може зібрати школа, які там потрібно, там стадіон, огорожа, там ще якісь такі, скажімо так, потрібні, але не першочергові питання. Звичайно, департамент першочергово намагається вирішувати питання тих шкіл, які дійсно знаходяться в жахливому стані. Я минулого року їздив по школам, знайомився, деякі школи, там, вони існують 30 років, в них ще жодного разу не було не те, що капітального, але навіть нормального поточного ремонту, там, даху, підвалу і так далі. І, звичайно, в нас більше 160 шкіл у місті. І ми розуміємо, що якщо кожна школа згенерує по 1000 підписів на свій ремонт, ну, відповідно, бюджет ремонту цих шкіл, він перевищить бюджет міста просто-напросто. Так, до речі, от якщо ми вже почали про петиції, наскільки є це ефективним інструментом комунікації між громадянами та міською владою? І чи не є це певним, я не знаю, таким позитивним тиском на владу, що от нам потрібно те, те, те? І дійсно, мабуть, потрібно багато з того, що пропонується. Звичайно, це потрібно. І, звичайно, там більшість петицій, навіть якщо вони не були підтримані в сесійній залі, вони все рівно попадають в якісь там контрольний список, тому що вони розглядаються як звернення громадян, розуміють, що під тим зверненням підписалося більше 1000 осіб, а ближчим часом вже більше 3000 осіб. Петиції в будь-якому разі показують певні проблеми і показують те, що на вирішення цієї проблеми згуртувалося вже більше певної кількості осіб. Це дійсно є ефективний механізм. Єдине, що він не завжди є ефективним, коли проситься про значні витрати бюджетних коштів всупереч тих планів, які вже складені. Але петиція, знову ж таки, може показати якусь велику суспільно значущу проблему. І коли вона набирає голоси, ну, принаймні, і депутатський корпус, і міський голова розуміють, що є така проблема, її потрібно вирішувати. Як приклад, петиція по заводу «Потоки». Так, тобто, я, до речі, я хотів спитати, вона була проголосована на сесії, да, ця петиція, так. Які подальші дії міської влади? Тобто ми розуміємо, що є проблемне підприємство, яке шумить, яке дає якісь викиди, яке просто турбує людей, які живуть навколо цього підприємства. Тобто було прийнято таке комплексне рішення. Перше – це провести екологічну перевірку, тобто екологічна інспекція буде вимірювати рівень забрудненості. А друге – це провести перевірку земельного законодавства, чи правильно використовується та земельна ділянка, яка орендується. І третє – це провести перевірку шуму навколо цього підприємства. І якщо в квартирі там у когось рівень шуму перевищує максимально допустимий, а відповідно цей завод буде штрафуватися. От ми вже трохи так торкнулись теми протистояння певного центральної та міської влади. От чи є воно по факту і у чому воно виражається? Це суто гроші, це політика, це що? Ну, давайте зрозуміємо, що є реформа децентралізації, яка почалася і вона була досить успішною, тому що раніше всіма грошима завідував Київ. Київ казав, ми вам дамо стільки. Ми бачимо, що результатом реформи децентралізації стало розширення повноважень органів місцевої влади. І це означає і можливість якогось фінансового впливу на те, що відбувається навколо, і можливість адміністративного впливу. І, звичайно, коли регіони отримують певну таку свободу, це, знову ж таки, не дуже подобається центральній владі. А в нашому випадку, ну, відбувається таке дійсно міні-протистояння, тобто ще в цьому році будуть вибори, і всі намагаються показати, які вони хороші. Тобто міська влада намагається показувати, що вона працює для городян. Так. А при цьому, наприклад, обласна влада і центральна влада так само показує, що вона працює, і всі намагаються перекладати вину на когось іншого. Тобто, якщо щось не зроблено, то винен президент. Або якщо щось не зроблено, то винен мер. Та? І так вони перекидують. Ну, але дійсно потрібно розуміти, хто за що відповідає. І
останній час дійсно проблеми з реалізацією тих функцій, що є внаслідок реформи децентралізації, воно стає все тяжчим і тяжчим. Фактично, центральна влада може заблокувати і реформу децентралізації, і нормальні повноваження органів місцевого самоврядування. І не можна сказати, що від цього буде краще кожному жителю. Це те саме, що, наприклад, в кожному під'їзді є старший по під'їзду, але ми вирішимо, що в місті буде один старший по всім під'їздам, так? І він буде краще знати, що потрібно в кожному під'їзді. Тобто місцеве самоврядування – це по факту старший під'їзду, це, умовно, старший на вулиці, старший по подвір'ю і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це певний рівень, коли люди збираються і кажуть, що саме ця особа буде представляти наші інтереси. Тобто в нашому випадку містяни зібралися, обрали міського голову, і міський голова зацікавлений в тому, щоб зробити місто кращим. По-перше, це політично, тому що він зацікавлений в тому, щоб переобратися, а по-друге, це його місто. При згортанні реформи децентралізації ми отримаємо гірші наслідки. Тобто, знову ж таки, будь-який київський чиновник, який сидить в Києві, буде спокійно відноситись до всіх процесів, які відбуваються. Я навіть наведу вже конкретний приклад. Одна з петицій була стосовно вулиці Дементьєва, по якій їздять вантажівки компанії «Око». Ми зверталися до всіх органів, щоб відізвали в них дозвіл на проїзд по вулиці Дементьєва, але фактично одна з компаній, «Востокгаз», перестала їздити по цій вулиці, а другі компанії в Києві в департаменті видали дозвіл на проїзд. І місцеві жителі, вони кожен раз бачать ті вантажівки, які розбивають дорогу, і величезні машини їдуть по тим вулицям. І ми розуміємо, що в Києві все рівно до жителів вулиці Дементьєва. А міська влада розуміє, що це наша вулиця, що це наші жителі, що це наші виборці. І ми намагаємося якимось чином вирішувати це питання, щоб цей транспорт повезти по магістральній дорозі, тим більше вона є, а не по короткій дорозі, тому що так економлять там кілька літрів палива. Все ж таки, щоб підвести риску під цим питанням, лишається у нас буквально одна хвилина. Першочерговим у такому протистоянні є політична складова чи економічна, чи це комплекс? Це комплекс, тобто неможливо одне без іншого. Так, і Сан Саныч, останнє питання. Як працює міська рада в умовах послаблення карантину? Чи працюють департаменти управління? Так, всі працюють, і під час карантину всі працювали, і робилися і ремонти, і вирішувалися земельні питання. І далі міська рада починає ще активніше працювати, тому що в період карантину ми так само намагалися захистити своїх працівників. Багато людей працювали з дому, багато людей працювали дистанційно. Деякі люди працювали позмінно, тобто для того, щоб зміни не перетинались між собою. Зараз це все трішечки ми закінчуємо, і знову міська рада виходить на той режим роботи, який і був. Тобто я сподіваюся, що ми далі будемо ефективно, нормально працювати. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з секретарем Дніпровської міської ради Олександром Санжаровим. На все добре. We'll be right back.